У Мар'їнському та Бахмутському районах не вистачає медичних працівників. Лікарні забезпечені медичними кадрами лише на 60%. Для поліпшення ситуації відділом цивільно-військового співробітництва оперативного командування «Схід» розроблено проєкт під робочою назвою «Допомога йде». На презентацію проєкту до Краматорська приїхали його учасники. Медичні працівники – народний депутат Тетяна Рачкова та військові. В цьому проєкті цивільно-військового співробітництва буде виступати як такий інструмент по організації взаємодії і дійсно підтримки. Ми підтримуємо своє населення, люди в сірій зоні, люди, скажімо так, в тих умовах, в яких вони живуть, вони повинні бачити, що Збройні сили також піклуються про них. Ми про них не забуваємо. Ситуація з погіршенням медичного обслуговування спостерігається у містах та районах по всій лінії зіткнення. Особливо гостро проблема стоїть у Світлодарську, Курахова та Красногорівці. До того ж, найбільше в лікарнях не вистачає вузькопрофільних спеціалістів. У рамках проєкту їх планують залучати на волонтерських засадах. Нам не вистачає спеціалізованих лікарів. Дітський, взрослий ендокринолог, дітський, взрослий кардіолог, дітський алерголог, травматолог, гастроентеролог. І список у мене ще достатньо великий. Першими, хто долучився до проєкту, стали медичні працівники 6-ї лікарні міста Дніпра. Вони створили виїзні бригади. До того ж, мають досвід волонтерства. Одні з перших допомагали військовослужбовцям, каже головний лікар. Їх благодійні починання підтримують мешканці Дніпра. У нас є автотранспортні підприємства, які очень хорошо нам помогают, и транспортом обеспечивают, медикаментами помогают и фирмы, которые, будем говорить, там, различные фармацевтические фирмы. Через постійні обстріли Мар'їнського медичного закладу частину відділень перевели до Курахова, а інша не працює, говорить головний лікар. Також через брак кадрів закрили деякі відділення. Це акушер-гінекологи, це хірурги, ті ж офтальмологи нам потрібні, онколог потрібен і інші спеціалісти, які крайне необхідні для лікарні. Ініціатори проєкту розглядали варіант створити медичний центр і надавати допомогу у Донецькій області. Втім, після розрахунків прийшли до висновків, що краще, щоб мешканці так званої «сірої зони» отримували медичну допомогу у сусідніх областях. Вибраний найбільш коректний, найбільш менш затратний варіант і найбільш ефективний. Головна мета пілотного проєкту – надання всебічної медичної допомоги місцевому населенню та районним лікарням у зоні АТО. Ініціатори запрошують долучитися сусідні області – Харківську, Дніпропетровську. Проєкт почне діяти наприкінці січня. Тривалість – 3 місяці.